А тепер про частину вини політиків в тому, що відбувається зараз. На 11-му місяці повномасштабної війни український парламент дозволяє членам колишньої фракції ОПЗЖ перебувати під куполом і продовжувати займатися законотворчою діяльністю, так би мовити. Під зверненням до голови Верховної Ради Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від забороненої ОПЗЖ, поставили підписи лише 98 депутатів з понад 400. Майже в повному складі відмовились нардепи Тимошенко, значна частина «Слуг народу» підписуватись, включно з головою фракції Давидом Арахамією. Зі 150 підписів, необхідних для розгляду питання, зібрано 98 лише. Ось прізвища тих, хто не підписались. І у Тимошенко, і в «Слузі народу» аргументують свої позиції тим, що законом не передбачено позбавлення мандатів в такий спосіб. Дійсно, в законі прописані 6 підстав для позбавлення мандату. Це смерть депутата, позбавлення громадянства, вирок суду, добровільне складання повноважень, статус безвісти зникнулого та несуміщення мандата з посадою в інших державних органах. Хоча тією ж самою Конституцією було не передбачено багато інших речей, які не завадили «Слугам народу» робити те, що їм хотілося. Приміром, призначити суддею Конституційного суду нардепку «Слуги народу» Ольгу Совгирю. Попри те, що в Конституції записано, що суддя Конституційного суду України має відповідати критерію політичної нейтральності і не може належати до політичних партій чи публічно виявляти прихильність до них і брати участь в політичній діяльності. Або коли в 2019 році президент розпускав парламент, прикрившись рішенням скандального окружного адмінсуду з усією його політичною проституцією. Але навіть якщо дивитись на цю ситуацію з ОПЗЖ, виходячи з того, що от просто зараз, починаючи з питання ОПЗЖ, ми будемо діяти жорстко, дотримуючись норм Конституції і букви закону, то існують інші, цілком законні способи усунути нардепів ОПЗЖ, принаймні, з керівних посад в парламенті, чого за 11 місяців війни парламент теж чомусь не зробив. А їх на цих посадах до біса. Ледь не всі нардепи забороненої ОПЗЖ – це заступники голів комітетів і секретарі комітетів, керівники підкомітетів. А цілий Нестор Шуфрич є досі цілим головою Комітету свободи, прости Господи, слова. Нестор Шуфрич – друг і соратник Медведчука, чиї телеканали під виглядом ЗМІ поширювали тут російську пропаганду і розпалювали війну. І Нестор Шуфрич ще довго потім захищав цю свободу, прости Господи, слова, коли помийки Медведчука заборонили. І зараз Нестор Шуфрич продовжує очолювати Комітет, прости Господи, свободи слова. Називається, і ці люди забороняють нам колупатися в носі. Словом, висновок з цього такий. ОПЗЖ з парламенту не те, що не вишвирнули, а навіть не позбавили впливу. Не тому, що хочуть, щоб було за законом, а тому, що так всім зручно. Всім, хто прикривається в цьому випадку законом. Ось і все. Але повернемось до творів на тему, як я провів новорічні свята. Ось ще один відеотвір. Тебе со мной будет хорошо. Только тебе одной ходить не надо. Мой 22-й. Привет, переможник. Через ці відео, а також численні фото з Парижа, вже пару днів стоять на вухах соцмережі. Про смаки не сперечаються і заздрити чиїмось сідницям і красивому життю то не є добре. Але проблема в іншому – в тому, що ці відео і фото з новорічних канікул виклала в мережу пресофіцер Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Іванна Плантовська. І це була неодноразова акція, я так розумію, за час війни. Судячи з фото в соцмережах Плантовської, вона не один раз їздила відпочивати за кордон під час вторгнення. І вона викладала все це в Фейсбук і Інстаграм публічно, щоб інші могли все це бачити. Аж поки всі не побачили і не спалахнув скандал, після чого вона свої соцмережі частково видалила, а частково заблокувала. Речницям прикордонної служби, звичайно, законом не заборонено ні вести розкішний спосіб життя, ні виставляти його на показ разом зі своїми сідницями. Це могло б заборонити, приміром, керівництво Південного регіонального управління Держприкордонслужби. Або якісь власні моральні обмеження могли б їй самій заборонити це, бо ти типу обличчя прикордонників, які одним із перших зустріли російські війська, які гинули з перших днів вторгнення, які і зараз продовжують виконувати задачі на найнебезпечніших ділянках кордону. А тим часом їх обличчя чи рот крутить дупою, вибачте за каламбур, в Парижі.